невеличке місто Українка неподалік Києва оточене пекельною пасткою. Горять гектари безцінних лісів, дим не дає дихати, а вогонь підбирається до будинків. Рятувальники фактично не знають, куди бігти. Горить з різних боків. Техніки та рук просто не вистачає. Дим затягнув усе навколо. Їдкий чад просочується у будинки. І вдихнути на повні груди просто неможливо. Свіжого повітря не вистачає. Людям нічого не залишається, як озброюватися ось такими масками. Місцеві обурені та налякані. Люди шикуються в черги у приймальному відділенні лікарні. Ольга щойно вийшла з поліклініки. Дитина в мене скаржилась на те, що її нудить, в неї боліла голова. Вночі ти просинаєшся від того, що просто в тебе пече горло, ти не можеш дихати. Найгірше тим, хто живе біля лісу. Люди раділи, коли селилися на свіжому повітрі, а опинилися сам на сам із катастрофою. Фоточку не відкриєш, от, не провітриш. Задихались, звісно. Зранку вікна були закриті, то був запах. В під'їзді, коли заходиш в коридор, теж такий смог, що горіло. Люди буквально валяться з ніг, страждають від хронічної втоми. Переконані, масштабні пожежі не випадкові. Хтось навмисно нищить ліс, аби заграбастати землю. Це під повністю процесу другого. Все підпалено. Як це може бути? Тому що ліс розданий, вилучений. Власник, якщо має плани забудови, він має сплатити компенсаційну вартість відновлення зелених насаджень. Я так розумію, мабуть, для власників земельної ділянки це якась забагата сума, тому що тут досить багато дерев. Як взагалі гектари лісових насаджень могли потрапити у приватну власність? Це вже питання до місцевих чиновників, та їхні двері під замком. Охрана говорить, світа нету, працювати не можна. Там охорона всередині чи хтось? Вон за кустами прячеться. Та вже за хвилину все стає зрозуміло. За зачиненими дверима всередині ми помічаємо чоловіків у формі і зі зброєю в руках. Тут обшуки СБУ проводяться. Давно вже, я думаю, така потреба назріла. Ми тільки за. Місцеві сподіваються, що візит правоохоронців не випадковий. І їм таки вдасться розібратися з дерибаном землі, який багато років обурює все місто. А пожежники тим часом рапортують, що змогли локалізувати лісові пожежі. Справді підозрюють підпал, тому винних тепер шукатиме поліція.